Культовий музикант, співак, композитор. Він трагічно пішов із життя 7 років тому, втім, назавжди закарбувався у серцях українців. Кузьма Скрябін – людина, яка заперечувала гламур та йшла всупереч багатьом політичним ідеям. Саме йому присвятили оновлений мурал на Сумщині. На стінах Охтирського центру культури та дозвілля «Княжа» поновили мурал, присвячений Кузьмі Скрябіну. Ця вулична картина не просто прикрашає стіну будівлі, а несе глибокий зміст та спонукає охтирчан боротися і завжди відстоювати свою громадянську позицію. За словами художника Ігоря Шевченка, Кузьма став символом єднання українців. Просто це постать, яка об'єднала всіх українців, яка була, творила в наш час, тобто це наш сучасник. Тому це більше як символ чогось того, навколо чого українці єднаються. Новий мурал – це своєрідний ремейк або поновлення попереднього, що був створений ще у 2016 році. Картину 12 метрів завширшки та 3 метри заввишки Ігор Шевченко малював близько тижня. Художник каже, технічних складнощів в роботі не виникало, бо він враховував попередні недоліки. Трішки різна ідея, намальований в іншому стилі, іншими фарбами. Просто пройшов час, мої смаки змінилися, тому і ескіз цього муралу теж змінився. Мене сюди привели чисто як художника. Тобто я навіть не задавався питанням деталі організації всього. Реалізувати ідею муралу художнику допоміг голова громадської організації Охтирський молодіжний центр Радіон Дубровка. До нас звернувся Ігор Шевченко, і ми вирішили допомогти з матеріалами, тобто з фарбами, оплатили їх. Дуже доцільно, тому що один з крайніх концертів Кузьми був дан саме в місті Охтирка, в нашому палаці. Особисто був присутній на концерті. Це неймовірна енергія. І були дуже здивовані, коли дізналися, що Скрябіна не стала буквально там через декілька днів. Мешканці Охтирки муралом задоволені. Кажуть, що виросли на музиці Скрябіна. Так, ми ж виросли на цій музиці. У нього своя, своя течія в творчості, яку дуже полюбили люди. Він же ж боровся з несправедливістю, своїми піснями, обов'язково. Тому що він був патріот, патріот своєї держави, української мови. Гарний був музикант, і знаю, як він розбився, якусь ізюмінку міста. Воно досить красивіше виглядає саме місто, ніж просто будуть стіни. Місто героїв насправді дуже гарно виглядає. Потрібен. Ця людина ніколи не підбирала слова, тобто вона називала тих людей, які були дійсно, поганцями в нашій країні, вона їх називала так, як є. Ігор Шевченко давно прикрашає стіни в містах України і створив більше 70 муралів. У майбутньому художник прагне побити рекорд України по кількості створених муралів за рік. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «Правда тут».